Це вулиця Кондратюка, і тут замість сучасної зупинки розбита та брудна. Пані Віра мешкає у будинку навпроти зупинки. Каже, нічого не бачила та не чула, але здогадується, хто міг розбити скло. Як тільки 9-10 часов тут збираються, матюча, семечки лузають, я вже заморилася тут прибирати, а на кінець дня 4 вже оце зробили. Молодь. Та й молодь шокована від побаченого. Я не розумію наш народ. Всі кажуть, що хочуть, щоб щось для них робили зупинки, щоб було добре все, щоб були зупинки добрі, а по ітогу беруть і ламають. Цю зупинку пошкодили вдруге. Минулоріч була подібна ситуація, повідомляють у міськраді. Тоді її відремонтували. Зараз же відновлювати її не плануємо, так як процедура закупівлі скляної стінки – це довга процедура. Міському бюджету відновлення саме цієї зупинки обійдеться щонайменше у 10 тисяч гривень, кажуть фахівці. Зараз в 1 квадратний метр загартованого скла товщиною 10 мм коштує десь з урахуванням робіт усіх 4,5 тисячі гривень. Правоохоронці порушення зафіксували. Наразі триває слідство. Шукають винних, повідомляють у Дніпровському районному управлінні поліції. Зараз правоохоронці з'ясовують обставини, за яких воно було пошкоджене, також свідків, очевидців цієї події та осіб, які можуть бути причетні до вказаного факту. Триває перевірка, поліцейські приглядають відео з камер спостереження, які б могли зафіксувати чи саме порушення, чи осіб, які там перебували. Минулоріч у Дніпрі зафіксували 12 випадків вандалізму. Ремонт зупинок обійшовся міському бюджету майже 200 тисяч гривень. Антоніна Чайко, Юрій Смірнов та Руслан Герасименко. OpenNews, телеканал «Відкритий».